Fendt 900 Vario готовий до більшого. Готовий для вас. Більше комфорту та безпеки. Пневматична підвіска кабіни Fendt 900 Vario забезпечує оператору максимальний комфорт під час руху, навіть в екстремальних умовах. Дві точки підвіски, які розташовані позаду задньої вісі, та точка підвіски в передній частині кабіни значно покращують прогин пружини під час гальмування та прискорення. У стандартній комплектації Fendt 900 Vario обладнаний висувним ящиком для інструментів. Залежно від вимог, ви можете обрати один з трьох варіантів. Це може бути висувний пластиковий ящик, який чудово підходить для зберігання аксесуарів та інструментів. Або ж металевий ящик для інструментів. Він дуже зручний, адже завдяки розсувним дверцятам ви зможете одразу побачити та отримати доступ до вмісту ящика. Третій варіант – контейнер з водою, який дозволить вам працювати з чистими руками. Оскільки він стоїть вертикально, його зручно використовувати незалежно від рівня заповнення. На додаток до імобілайзера, Fendt 900 Vario тепер також має захисну систему блокування. Разом з електронним імобілайзером кожній одиниці техніки присвоюється унікальний ключ, яким можна відімкнути дверцята кабіни, замок запалювання, капот та паливний бак. Така захисна система гарантує найкращий захист від крадіжки та несанкціонованого зливання пального. Fendt 900 Vario має надзвичайно зручний для спілкування та розваг мультимедійний пакет. DAB+ та дві антени гарантують чудовий прийом радіосигналу, а наявність Bluetooth, USB та AUX-виходу надає можливість підключати зовнішні аудіоджерела, як, наприклад, мобільний телефон. Опційна звукова система 4.1 з двома преміум-динаміками спереду кабіни та вбудованим у звукову панель сабвуфером на задній частині даху кабіни забезпечує неперевершене звучання. Високоякісний комплект гарнітури має 8 об'єднаних в єдину мережу мікрофонів, які чудово усувають сторонні шуми. При цьому активними залишаються лише ті мікрофони, які використовуються у певний момент. Кнопки управління, які знаходяться на Vario Terminal та на мембранній клавіатурі, дозволяють легко регулювати рівень звуку або швидко відповідати на вхідні дзвінки. Висувне дзеркало заднього виду з електрорегулюванням гарантує ще більше комфорту та безпеки. Дзеркало можна легко налаштувати через термінал. Дзеркала заднього виду та ширококутні дзеркала, а також відстань від трактора, на яку вони можуть висуватися, регулюються за допомогою телескопічних дзеркал. Це особливо корисно, коли часто змінюються агрегати, або коли трактор проїжджає через вузьку частину дороги, або коли рухається вздовж висаджених дерев. Камера на капоті, вбудована в емблему Diesel Ross, надає оператору безпосередній огляд передньої навіски. Потім зображення відображається в Vario Terminal. Камера значно полегшує навішування і зняття переднього баласту та агрегатів. Вона дає змогу вчасно помітити перешкоди та людей попереду трактора і не допустити нещасних випадків. Fendt 900 Vario обладнаний електропневматичним ручним гальмом. Воно вмикається та вимикається автоматично, якщо був обраний автоматичний режим. У порівнянні зі стандартними налаштуваннями, використання Vario Active вимагає на 60% менше оборотів кермового колеса для зміни положення коліс на той самий кут. Наприклад, лише один поворот керма створює повний кут повороту трактора на поворотній смузі. Автоматичне блокування кермового мосту має величезний вплив на безпеку на дорогах. Це знижує ризик розгойдування причепа під час руху на високій швидкості через розблокування кермового мосту. Допоміжна система Fendt Stability Control FSC – автоматична система стабілізації бічних коливань кузова. Fendt Stability Control стабілізує трактор на дорозі при швидкості пересування понад 20 км на годину і автоматично зменшує його бічний нахил.
FSC забезпечує максимальну точність рульового управління, стійкість під час руху та безпеку при гальмуванні під час будь-якої роботи. Більше комфорту та безпеки в будь-якій ситуації. Новий Fendt 900 Vario готовий до більшого. А ви –